Це голос семи священних пагорбів. Як казав мені Сіма з Загреба, головне ти знайдеш просто неба. Гріга нам не треба, Баха нам не треба, лиш картлі з Ховреба. Поезія Київміста на Київ 98 FM. Добрий вечір. В ефірі передача «Поезія Київміста» на Київ 98 FM. Грудень довгий тунель, задихаюсь, мовчу. Відчуваю, колись я таки пропаду в цім тунелі. Упереміж з болотом сніги, і дорога в ребристім льоді. І не доведи, щоб я в грудні упав у цій чорній погоді. Я втомився, горлом ніч гоготить, і таке відчуття, що попереду чорно. Це світле збулось і забулось. І ходив би лишень в зоопарк, годував би котят в пастках київських вулиць. Іван Малкович. Сьогодні в мене в ефірі не Іван Малкович. Це був вірш Івана Малковича. А в ефірі у мене сьогодні молодий український літературознавець, викладач, письменник і поет Дмитро Зозуля. Добрий вечір. Вітаю. Добрий вечір. Коротенька справка про нашого гостя. Лауреат поетичного конкурсу серед студентів «Жива троянда» 2016 року. І до того ж потім був кілька разів членом журі цього конкурсу. Має поетичну збірку «Буфоната» 17-го року, п'єси «Опус Магнум» та «Святковий настрій» або «Зачиняйте двері», які друкувалися в випусках альманаху «Сполучник» різних років. Також оповідання «Підгоріли», «Темрява» в альманаху «Свій танок» 19-го року, в альманаху «Рідний край» було оповідання «Підгоріли» і «Триптих летючої єдності». Учасник проєкту «Твоя поетична листівка». Лауреат міжнародної української німецької премії імені Олеся Гончара в номінації «Мала проза» за збірку оповідань «Етюди потворного» 19-го року. Дипломант конкурсу «Малих прозових форм» імені Василя Стефаника з новелою «Дощ» 21-го року. Лауреат премії «Смолоскип» у номінації «Проза» збірка оповідань «Дотик мороку» 21-й рік. Переможець першої кави в Купідоні з віршом «Ентропія». Власне, і член журі від Київського національного університету імені Тараса Шевченка міжнародного мовно-літературного конкурсу для учнівської студентської молоді імені Тараса Шевченка. Скільки тобі років? 24. 24 роки. Так. Ти вельми продуктивний митець. Дякую, але завжди є куди рости. Скажи мені, будь ласка, на що більше витрачається час? На підготовку до викладання чи все ж таки творчості? Останнім часом більше на викладання, насправді. Бо викладання до мене прийшло буквально в цьому семестрі останньому. І я 4 місяці займався цим. Для мене це було щось нове. Це було в межах такої аспірантської практики. А що саме ти викладаєш? Літературознавство здебільшого. Вступ до літературознавства, міждисциплінарні дослідження в літературі і мистецтві, актуальні проблеми сучасного літературознавства. Тобто навіть не історію літератури, а більше саме на теорію. Тобто у тебе перший курс? Перший, четвертий, перший магістратури, другий магістратури, багато чого. Широкий вибір студентів. Так, так. Як вони ставляться, особливо такі вже старі студенти, як вони дивляться і ставляться до молодого викладача? Знаєте, насправді це дуже прикольно, тому що іноді буває, що в межах аудиторного заняття ти спілкуєшся з ними на «ви», так, а потім заняття закінчується, і ти переходиш із ними на «ти». Тому що багатьох із них я знаю просто особисто, і так, це такий цікавий момент. Мені особисто здається, що це правильний підхід. Адже треба мати з людиною, яку навчаєш, який викладаєш, треба розуміти, що за світ в ній. А на парах вона не розкаже. А вже ж. Вона буде відповідати. Ага. У тебе були інтерв'ю і в «Українському тижні», здається. Там не зовсім інтерв'ю, але там публікувався. Так, так, так. Ти розповідав про своє місто, а ти з Костянтинівки, це Донецька область. Так. Так. Цікаво написав, я перечитав повністю. Дякую.
і хотілося далі, а де далі? Все, я так, це все. Раджу всім поцікавитись. Це по-справжньому цікавий наратив. І там, зокрема, ти зазначуєш, що молодь з міста, до речі, це до 100 тисяч мешканців? Менше навіть, так, маленьке. Так от молодь міста Константинівка хотіла поїхати в інші міста навчатися, можливо, в інші країни навчатися. По-перше, це подвійне питання. По-перше, куди вони хотіли поїхати і їхали? А по-друге, чи хотіли взагалі вони повернутися в своє рідне місто і зробити його більш цікавим, комфортним? Я б сказав, що більшість, мабуть, все ж таки не планувала повертатися. Багато хто зараз живе навіть не в Україні. У мене є знайомі, які поїхали в Японію, живуть у Токіо, дехто у Франції зараз, у Парижі, займається там наукою, літературознавством і при цьому займається і мистецтвом. Тобто вирушили в той бік, але дехто в Києві, зрозуміло, залишився, і таких, мабуть, більшість. Тобто місто Константинівка роз'їхалось по світу. Так, і мене це насправді приємно тішить. Звісно. А частина людей, справді, вони потім після навчання вони і одразу це казали, що вони хочуть повернутися назад і покращити життя у власному місті, а дехто, власне, це виконали. З Харкова, наприклад, є одна музикантка, Промсоня, дуже раджу її послухати, пошукати її треки. Особисто ми з нею ніколи не спілкувалися, але принаймні те, що я чув із її якихось інтерв'ю, із її виступів, то вона... Вона в Харкові зараз? Так, вона в Харкові. І вона хотіла повернутися назад у місто, займатися його покращенням. І плюс у нас є така організація «Друзі». Вони якраз займаються різними культурними івентами в Костянтинівці. Вони влаштовують якісь молодіжні заходи. Там кіно, наприклад, фестиваль був, якісь літературні читання. Тобто мистецьке життя там теж є. Ти давно був там? Останній раз я був ще в лютому цього року. І як? Ти поїхав достатньо давно звідти? Угу. Років 7 тому? Так, десь так. У 2015 році десь так. Як зараз виглядає місто? Що змінилось? От тут треба сказати, по-перше, що після війни зрозуміло, що стало гірше. Тому що я маю на увазі після повномасштабного вторгнення в даний момент. Тому що обстріли, постійні обстріли, на жаль, щотижня кілька разів і багато руйнувань. Це так. Але попри це продовжується розвиток, попри це ремонтуються школи, попри це відновлюються спортзали. І з 2014 року, що цікаво, було дуже доволі багато грошей вкладено у розвиток міста. У нас з'явилися нові дитячі майданчики, нові спортивні майданчики. Я футболом займався, у нас стадіон розвивався. Тобто було і таке. Міст побудували? У нас інший міст, насправді, відремонтували. У вас два моста, скільки зрозумів. Кілька. І оцей, про той, який я писав, оцей центральний міст, так? Центральний образ цього, він насправді ще поки що лишається у тому стані. Але мені здається, що це якраз те, чим можна займатися в майбутньому. Ну так, ти можеш, в принципі, навіть зайнятися якоюсь політичною діяльністю, піднявши питання мосту в Константинівці. Політичною діяльністю, мабуть, таки ні, але принаймні якось підтримати розвиток класного міста з культурної, принаймні, точки я б хотів. Давай займемося прямо зараз цим. Я пропоную прочитати нам твій вірш, або прочитати твій вірш нам, і це буде певний внесок також. Я думаю, що, власне, я почну з ентропії, з римованої поезії. З ентропії, за яку ти на 476-й, здається, каві. Як було сказано, цитую, модератор Варел Лозовий підтримав інтелектуалізацію молодої української поезії і, тішачись власним енциклопедизмом, віддав перевагу віршам Дмитра Зозулі. Тож, ентропія, будь ласка. Ентропія. У просторі неореальності цілісність поглядів – злочин, лице – табуйована розкіш, а тіло – смішний атавізм. Занурення в матричний код – мандрування безкрайністю ночі, а вихід у зовнішній світ – соціально шкідливий пуризм. Не бійся міняти структуру своєї тонкої натури. Сьогодні скрипи механізмом, а завтра дощем шепочі. Єдина константа хаосу – гранично-мінлива текстура, тому берегти монолітність немає вагомих причин. Молись цифровому протею, божественна милість безмежна, мереживна ковдра пороку накриє пістрявість думок. І твій перманентний неспокій у хорі глухих обережно злетить протигазним сопрано,
плететься в барвистий клубок. Твоя ентропія висока, самотність заквічена сумом. Приречена вічно губитись у мулі та піняві хвиль. Проте безперервні сигнали електромагнітного шуму – це краще, ніж мертве мовчання і тихий незайманий штиль. Останнім часом хочеться в простір, куди люди в принципі не дістались досі. Там високо, далеко, тихо, і, може, там живе музика. Ці рядки я навмисно зараз промовив, бо протиставляю таку думку твоїй. Це краще, ніж мертве мовчання і тихий незайманий штиль. Угу. Чому мертве мовчання і тихий незайманий штиль краще за життя? Адже діяльність – це є життя. Дія – це життя. Ну, у мене ж навпаки, це краще, ніж мертве мовчання і тихий незайманий штиль. Тобто я якраз на тому і наголошую. Це смерть? Мертве мовчання – це смерть? Це відсутність розвитку, це відсутність руху. Ти вважаєш, що смерть – це закінчення? Принаймні, це пауза. Принаймні, це пауза. Як там далі, я не знаю. Ні, ну ми не можемо стверджувати просто. Ми не знаємо достеменно, що. Я більше схиляюся, мабуть, до того, що це остаточна точка. Переродження душі? Це дає, знаєте, це підштовхує до того, щоб жити наповну. Окей. Окей. Принаймні, так корисно думати. Для того, щоб це життя прожити як останній раз? А вже ж. Ну, але можна від... Деякі люди відриваються як останній раз. У них, якщо вони чують як останній раз... Мені здається, це проблема сприйняття. Тут треба мати баланс. У всьому потрібна гармонія. У всьому потрібна гармонія, але теорія золотого перетину, а це є гармонія, фактично, виключає з процесу творення потенційні можливості, фантазію і діяльність людини. Ну, не знаю, я не згоден. І мені насправді не настільки близька тоді вже теорія золотого перетину. Бо гармонія, в моєму розумінні, вона може мати в собі какофонічність. Тобто якийсь пошкоджений звук, якщо він доцільний в конкретному місці, він може бути краще, ніж така от граматично правильна гармонія, скажімо так, музична. Ти як сучасна людина, ти бачиш красу всередині, а не зовні. Ну, я принаймні намагаюся. Ну, да. Я тішу себе думкою, що бачу. Ну що, давай тоді поговоримо, послухаємо перший, наступний твій вірш. По-перше, послухаємо наступний твій вірш. Ну і будемо далі говорити, тому що є у мене питання, які я хотів би поставити тобі, послухати, що ти скажеш на цю тему. Отже, слухаємо тебе. Меморія. Дівчина, що вміла гуляти з кішкою на повідку, у минулому житті любила Непета Катарія. У цьому м'ятний чай і зім'яті простирадла. І ніколи екзюпері. Її зачіска – доказ, що вітер – це чоловік. Тіло, що Адам – це тільки чернетка. Зап'ястя, що доля – синонім заздрості. А нитки бувають залізними. Однак пам'ять – тавро на піску. І одного разу дівчина, що вміла гуляти з кішкою, забула, як злізти з дерева. Так до нього і прив'язалася на повідок. Хто ця дівчина? Хай буде загадка. Ага, тобто це реальна людина? Це, скоріше, ліричний герой, але він має певні риси реальної людини. Окей. Лірична героїня, скажімо. А оця алюзія на дерево, до якого вона прив'язана, це все ж таки потокова фантазія? А вже ж. Добре. Ми останнє, про що говорили, це про теорію золотого перетину. Вона... Або трактування, яке я озвучив, воно дуже, на мою думку, близьке до такого сучасного терміну, як модернізм. Діджі-модернізм. От бачиш, я досі не можу вимовити його, хоча, чесно скажу вам, читав. Але заради вас ми послухаємо, що це таке. Коротенько, ти можеш пояснити? Ти ж працював над цією темою. Так, зараз я займаюся, власне, це тема моєї дисертації. Це те, про що я пишу, це моє конкретно зараз коло наукових зацікавлень. Ну так, тим більше. І якщо дуже коротко, тоді же модернізм – це нова естетична парадигма, запропонована британським вченим Аланом Кірбі.
І це про цифровий модернізм, так, якщо перекласти діджі. Там кілька є варіантів, Кірбі про це пише, кілька варіантів перекладу, але в даному випадку важливо те, що це саме цифровий модернізм, тому що це про те, як цифрові технології впливають на світ. І як вони впливають на світ? Дуже по-різному, тому що є прихильники розвитку цифрових технологій, і так само є поборники того, що треба із цим бути обережніше. Дивись, ми ж говоримо не прихильників чи поборників. Питання таке, як вони впливають на світ? Завжди є прихильники і поборники. А як безпосередній вплив? Як? Якби не цифрові технології, ми б навіть не могли зараз цей запис провести. В чомусь не могли б. Або принаймні само зараз у навчанні дистанційному. Ковід, війна і так далі. Цифрові технології допомагають продовжувати ці процеси. Я тобі скажу, що в перекладацтві вже в 90-х, всередині 90-х років, вже розглядалися питання цифрових перекладачів, електронних перекладачів. Гуглу тоді не було. Але якісь натяки, перші кроки людство вже робило. Кібернетики цим займалися, мабуть, так? Я точно не скажу, бо ми розглядали безпосередньо словники і як вони працюють, і наскільки легко і комфортно з ними оперувати. Так що, те, що відбувається зараз, це, звісно, це не один крок вперед, це 10 кроків вперед. І я бачу, що вже 11-й туди. Нога занеслася на 11-й крок. Скажи, а в поетиці, в поезії, чи є представники діджі-модернізма? І як це проявляється? Принаймні, я їх бачу. Тут ще така штука, тому що все залежить від позиції саме дослідника. Багато хто не хоче себе відносити до певних течій, не визначає себе як представника діджі-модернізму, але при цьому у нього цифрова естетика, кіберестетика присутня у творчості, як, наприклад, у того самого Михайла Жаржайла. Це сучасний український поет. І в прозі так само цього вистачає, використання QR-кодів, ця можливість перейти у мережу із книжки паперової – це теж ознака діджі-модернізму? Принаймні, я це так вбачаю. А скажи, я, наприклад, я не хочу сказати, що я людина старої формації, але я люблю папір. Я навіть скажу, що я намагався читати з цифри, чи то з монітора комп'ютера, чи то з телефона, чи то з таблет. Я не запам'ятовую. З паперу я запам'ятаю. Я читаю. Цікава історія або цікава інформація, залежно яка книга. І я для себе визначив, що мені незручно, значить це не добре. Це мозок так сказав собі, так? Так, незручно, значить це погано. Я ж не один такий. Вже ж ні. Молоді, на жаль, в нашій країні менше, аніж дорослого населення. Старіння нації. Це давно, на жаль, іде. Відповідно, це добре чи погано, якщо література з боку маркетингу – це добре. А з боку фінального результату остаточного – людина прочитала книгу. Це остаточний результат. Як ти гадаєш? Чи добре те, що цифрові технології впливають і розвиваються? Я думаю, що це і не добре, і не погано. Де та золота середина між добре і погано в діджі-модернізмі? Має бути паперовий відповідник, як на мене. Чи ще не розроблене це? Ця думка етична? Це дуже нова течія. Так. І насправді не всі вчені погоджуються, що вона є домінантною. Тому що там і про метамодернізм говорять, вже кажуть, що постмодернізм відійшов, помер і так далі. Але не визначилися із тим, що конкретно зараз є центральною, домінантною такою течією. Якщо говорять, то говорять про метамодернізм в першу чергу, навіть не про діджі-модернізм. Тому, мабуть, він іще розвивається. Він може розглядатися, наприклад, у парадигмі постмодернізму або метамодернізму. Це таке, знаєте. Постмодернізм, наскільки я прочитав, наскільки я розумію, він дійсно залишився там, наприкінці 20-го сторіччя. Принаймні, на Заході. Тому що тут треба ще говорити про те, що в український постмодернізм і його розвиток відрізняється, і він може ще тривати, так. Є автори, які пишуть ще у цій естетичній парадигмі. І ми нікуди від цього не подінемося. Як кажуть, що постмодернізм – це явище кризове. І, що ми маємо? У нас калі-юга, у нас досі довга криза. На жаль, почалась калі-юга. Я сподіваюся, що ми з нею дуже скоро вийдемо. Але при цьому постмодернізм, він іноді, ще одна думка літературознавців, що він виникне от у 20-му столітті. Що він виникав кілька разів протягом розвитку всього людства.
Тому що у різні кризові моменти були оці от риси постмодернізму, вони просто, можливо, не стали домінантними, але вони були. І тому тут незрозуміло, чи ми вийшли з цього, чи ми продовжуємо глобально творити в цій парадигмі, чи діджемодернізм відірвався від цього постмодернізму. Ну, тут. Тому це цікаво досліджувати, тому що це от нове явище, і воно ще розвивається. Дмитро, через ці включання-виключання нам урізали ефір. І ви знаєте, от майже кожен гість, який приходить до мене в передачу, мені потім хочеться сказати, ну так є сенс зробити другу частину. Ми ще не закінчили. Але я це говорю саме задля того, що я пропоную читати вірші. Із задоволенням. Так. Що зараз буде? Клошар. Виходиш із м'якого утробного мороку під лезо стерильного світла. І далі. Пилом артерії асфальту, духмяними вечірніми алеями, вихляєш. Боязко зупиняючись під випадковими ліхтарями, похапцем ковтаючи тремтливе сонне повітря. І далі, неоновими ріками серед риб автоматів, пливеш. Або малим карасем, або китобоєм, гостем. Несеш потенціал креації, трагічно антонімічний, до інтенції. І далі, у холодному коридорі, сповненому пожухлого листя, народжуєш хрускіт, розуміючи, неправильна точка відліку, брехлива система координат. І далі. Відміряний час, лімінальний простір між фазами небуття. Це внутрішнє про щось? Це... Чи щось про внутрішнє? Я насправді дуже люблю лишати простір для інтерпретації, але я б сказав, що це про життя. Це буде такий натяк. Це про життя. А конкретно вже кожен образ, мені здається, можна інтерпретувати. Ну добре, а скажи нам зі слухачами, яке ти бачиш зараз життя навколо себе? Хаотичне. Окей, ентропія. Так. Ну а хто ці образи, які постійно тебе супроводжують? Зараз тут в Києві. Це дуже часто в образах. Утілюються певні якісь або філософські ідеї, або якісь абстрактні поняття загалом. Ну і дуже часто так, і конкретні теж. Тобто це урбан, це взагалі місто, так, це машини, це оці висотки. Тому що в моєму місті такого нема. Воно зовсім інше. І тому для мене, коли я приїхав у Київ, це було певне таке от зміна свідомості. А де яскравіші образи, вдома чи в Києві? Вони різні просто. Адже урбан, він під собою має... Широке. Да. Це широке поняття, так. Київ, він був яскравішим до відімкнення світла. Але, це Україна була яскравішою. Це правда. Але навіть зараз він яскравий. І я не можу сказати, що в Костянтинівці вони не яскраві. Тому що там мої, наприклад, дитячі спогади, підліткові спогади, вони так чи інакше будуть яскраві, тому що це дитяча свідомість. Вона от сама по собі, вона продукує яскраві образи. Але при цьому, якщо об'єктивно порівнювати, мені здається, що більше місто, мегаполіс, а вже ж, ну це неон, це якісь вогні, вечірній Київ, так? Це завжди дуже гарно, це завжди дуже яскраво. І солодко, а вже ж. Тому мені здається Київ, мабуть. Ну скажи мені, Київ прекрасний чи потворний? А вже ж прекрасний. Але і потворний. Тому що це дуже неоднозначно. О, знаєш, з приводу прекрасного і потворного, ти ж зазначав, що ти бакалавра отримав. Так, і магістра. І магістра. Угу. Саме на цю тему. Так. Довго вивчав її? Ну, виходить, що... І досі вивчаю. І досі вивчаю, так. Що вже вивчив з того? Що відкрив для себе з того? Що, ну, це начебто і банально, але до цього теж треба прийти. До цього треба прийти як до усвідомлення, що це суб'єктивні поняття. Що і краса, і потворність, вони якось от у людському сприйнятті начебто щось таке монолітне, але насправді ні. І дещо потворне в якомусь контексті може видаватися прекрасним. І так само навпаки, прекрасне в якомусь іншому контексті може бути потворним. Ти про те, що люди можуть дивитися на якісь трупи, що само по собі потворне, але їх притягує? Буває таке. Ну, слухай, підсвідомо люди дивляться на... їм цікаво дивитись на кров. А вже ж. Це частина людської природи. Так. Власне, як... Да. А скажи, можеш навести приклади оцього прекрасного і потворного в поезії українській? Воно просто функціонує дуже на різних рівнях. Або хто представники?
Я не знаю, чи хтось декларував себе, насправді, от в українській літературі, принаймні останніх часів, як такий співець потворного. Але у сучасників багато цього я бачу. Я бачу це і на рівні, наприклад, мовному, на рівні лексики, тому що потворне – це про дисгармонію, потворне – це про злами, про аморфність, про щось таке. Наприклад, відмова від пунктуації – це теж своєрідне потворне, якщо сприймати з традиційної позиції, так? Але з традиційної позиції – це позиція консерваторська, в принципі, консервативна. Все нове потворне. Так. Певною мірою так. Принаймні консерватори так на це дивляться, бо їм це консерватори. А вже ж. Не знаю чому, але мені хочеться запропонувати тобі почитати нам, адже воно сходиться з цим прекрасним і потворним, прочитати нам «Квіти і цвяхи». «Птахи і цвяхи», так? «Птахи і цвяти», вибачай. Добре. Це один із таких моїх давніх віршів уже, але він мені дуже подобається, я маю до нього такі ностальгічні, знаєте, почуття. Тому «Птахи і цвяхи». Ваші діти – птахи, що співають хрипким голосінням. Чи то круки, чи півні, індички, чи доєрі-кіс. Достобіса тужливі, холодні, потворно-осінні, перетравники досвідів, покидьки, косарі-кіс. Ще мій дід, за часів, коли був молодим Діонісом, за сумісництвом учнем Діани і родичем інших богів, одним пострілом з луку в холодному темному лісі трьох таких посилав у глибінь неморфеєвих снів. Як нащадку дідівського методу їсти і жити, мені звично стріляти птахів, їх скупти на легкому вогні, на пательні з олією смажити в спеціях, чи то в казані їх варити. Це солодко і звично мені. Серед ваших дітей сумовито палкий соловейко, може тільки його я не їм, надто мало м'ясця, але мушу стулити і цьому мерзотну купельку. Не брехав, щоб без місту, лиш формою і без кінця. Ваші діти – птахи, депресивно приречені вірші. Мої діти – цвяхи у кімнаті, де стін тільки шість. Чую лепет птахів, став німого мовчання тихішим. Знайте, стукіт цвяхів недалеко від ваших обійсть. Я коли прочитав, у мене виникло декілька... Ну, перше, одне питання, окей, чи два. Давай знову ж таки, хто ця людина? Що це за шести... Що кімната з шістьми стінами? Насправді, що це за людина? Це не конкретна людина. Так. Це... Але давай пофантазуємо, хто він? Образ створити певний, так? Насправді, я тут дуже багато просто відвідував певних літературних вечорів поетичних і слухав багато поезії. Зрозуміло, що є хороша поезія, є погана поезія. Я би навіть сказав графоманська поезія, яка спирається на якісь образи, які вже мільйон разів були пережовані, якось перетравлені, а вони продовжують це писати. Власне, це до, мабуть, такого персонажа звернення. Тобто це графоман? Ну так, певно. Але написав цей текст? Виклав ці думки? Ну, ліричний герой цього тексту. Це не графоман, але звертається він до графомана, тому що він відчуває певну... А, він певну... звернений до графоманів. Так, бо він опозиціонує себе. Окей, а він хто, ця людина? Можливо, він теж, до речі, графоман. Просто він цього ще не усвідомив. Я насправді... дуже важлива така штука. Я люблю розділяти ліричного героя і автора. Ну, та є. Я розумію, що це відходить від твого розуміння мистецтва. Так, а вже ж. Давай просто промовимо, що, як ти розумієш мистецтво, щоб люди розуміли, про що ми говоримо. Взагалі, мистецтво і поезія, зокрема, для мене це така дзеркальна маска. Тому що автор, він за маскою ховається, а читач, реципієнт, так, він дивиться оцю маску і бачить себе, власне. Або от щось, що йому близьке. Він бачить певне віддзеркалення. Це також можна бачити як таку посудину якусь, посудину створює автор якоїсь форми певної, так? А наповнює її вмістом уже читач. Ну, а скажи, а ця твоя маска, це, я зараз до класики йду, це драма чи комедія? Комедія мені ближче. Чорна? Так, мабуть так. Скоріше за все. Скоріше за все чорна. Ну, а цікавіше, чорне чи біле в мистецтві? Це як інь і ян, тут неможливо це розділити.
Воно... Ти не прихильник золотої середини? Ні. Ні. Мені здається, що тут і чорне, і біле – це має бути як взаємодоповнення. Тобто ти допускаєш ложку дьогтя? 100%. Але змінюється смак? Змінюється, але тоді він живіший, він повніший, він має більший такий букет, насиченіший. Це така собі броварня. Певною мірою можливо. Можна так інтерпретувати. Світова, фактично. Ну, це так, фундаментально, глобально. Ну, так, фундаментально. Ми зараз займаємось. Я вважаю, що поезія – це філософія. Філософія, в принципі, фундаментальна наука. Угу. Бо вона про все. Базова, це для... правда. Ну, так і є. Так і є. Ти все життя, 24 роки, ти своє свідоме життя все займаєшся літературою. Ну от я почитав, що ти закінчив, яка у тебе освіта. Для наших слухачів ми можемо проговорити це, щоб вони розуміли, що Дмитро – бакалавр за спеціальністю літературна творчість та українська мова і література. Угу. А він також магістр за спеціальністю літературно-мистецька аналітика та західноєвропейська мова. Угу. А зараз навчається в аспірантурі за спеціальністю українська мова і література. І все це в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Тема його дисертації – це якраз поетика діджі-модернізму в сучасній українській літературі. Ну, от так, щоб стало зрозуміло. Ти все життя свідомо займаєшся літературою, в принципі. Ну, і навколо. Навколо. Да? Те, що... угу. І навколо. Так, так. Коли ти зрозумів, що ти хочеш цим займатися, коли ти зрозумів, що література – це твоє, коли ти почав перші практичні кроки робити? Ще в дитинстві. Ну це 5-6 років. Це були перші тексти, які я почав писати, тому що я ще раніше почав читати. Завдяки батькам, вони хто мені... Хто тобі читав? Мама чи тато? Тато. Але він спочатку почав читати, а потім він мене заохочував до того, щоб я читав. Яким чином? Поділись з батьками, які не знають, як це зробити. Він мені давав кубики з літерами, ага, і давав можливість складати, перепрошую, із них слова. І мені це вже тоді сподобалося. Потім це вилилося в те, що коли я навчився писати десь там років 5, мені так само сподобалося складати із літер слова вже на папері. Круто. А хто батьки за освітою? Медики. Обидвоє медики. Обидва? Ти мав стати медиком? Я думав про це насправді дуже довго. Я думав про це що десь... Що завадило тим думкам? Я планував вступати в Донецький медичний університет. Але після 2014 року, після початку війни, я, на жаль, мусив змінити свою позицію. Ну, на жаль чи на щастя, тут уже насправді не знаю. Тут... Все, що не робиться, робиться на найкраще. Так, це правда. Але, принаймні, якось мене перемкнуло, і я вирішив, що я не буду вступати в медичний інший. І я вирішив, що, мабуть, таки я буду займатися літературою. У нас тоді була система пріоритетів, і літературна творчість була на першому місці. Отже, і ти в 15-му році поїхав з Костянтинівки. З Костянтинівки, і приїхав в Київ, і відразу пішов в КНУ Шевченка. Так, так. І відразу поступив. Ну, я ще склав творчий конкурс, і після цього, так, я вступив. З першої спроби, це правда. Добре, писати почав 5-6 років. Угу. І зрозумів, що ти хочеш стати, пов'язати свою долю з літературною творчістю, літературознавчою творчістю, діяльністю в там, 16-му році, 15-му році. 15-14. 15, да. На сьогоднішній день у тебе в альманахах, в журналах виходили вірші і твоя проза. Угу. Що стосовно видання? Угу. Я дуже давно вже про це мрію, і я роблю певні кроки для того, щоб вийшла сольна збірка поезії. Розкажи, які кроки? Або прози. Що ти робиш для того? По-перше, я пишу. По-друге, я подаюся на різні конкурси, у різні видавництва. Отримую певний відгук, тому що це насправді дуже довгий процес. Треба брати зауваги, які дають фахівці, які вже в цій сфері давно. І треба сприймати абсолютно нормально, коли тобі відмовляють. Тому що дуже легко, насправді, на оцих от перших кроках, а я переконаний, що я роблю тільки перші кроки точно в цьому. Точно перші. Тут дуже легко зламатися і якось отримати критику якусь, і сприйняти це дуже близько до серця, і відмовитися потім далі цим займатися. Але насправді мені здається, що це деструктивна думка.
Тут критику треба сприймати, вона важлива. Ну, критика на то і критика, щоб направити тебе в напрямок той, який тобі необхідний насправді. Тобто, один із найважливіших елементів взагалі розвитку – це сприйняття і аналіз критики, яку ти отримуєш на те, чим займаєшся. І яка критика в основному йде в твій бік? Ну, поділися. Є і позитивна, і негативна. Ну, от скажи ту, яку вважаєш за потрібне. Пам'ятаєш щось? Угу. Воно по-любому мало запам'ятатися, запасти в душу? Ну. Треба бути чіткішим у формі. Попри те, що вона така начебто ефектна, особливо у прозі, хоча й в поезії так само, треба бути, по-перше, чіткішим у тому, що ти хочеш сказати. І, по-друге, треба все одно працювати з мовою. З мовою треба працювати завжди, і навіть коли ти думаєш, що ти вже досяг певної вершини, продовжувати розвивати і себе в цьому, і розвивати власне мовлення. Заговорив ти мене, заслухався я, точніше. Не заговорив, а заслухався я. Добре. Розвивати мову. Давай розвивати мову і нашу, і наших слухачів за допомогою твоїх віршів. Дякую. Я прочитаю з задоволенням ще один текст. Зараз. Давай перед цим, поки ти шукаєш, я тебе запитаю, все ж таки, а в тебе більше прози чи віршів? І тягне тебе більше до прози чи до віршів? Це цікаве питання, я про це багато думав, бо перед тим, як вступати на літературну творчість, я, мабуть, більше себе усвідомлював як прозаїка. Ага. Потім, коли я вступив, я почав більше писати поезії. Я от писав і п'єси, пробував себе, і сподівався, що колись я зможу займатися сценаристикою, мені це близько. Тому я намагаюся тримати в цьому баланс. Знову ж таки, гармонія. Але, мабуть, якщо говорити про публікації, більше поки що було саме прозових публікацій. А виступів із поезією, тому що прозу погано слухають. Прозу погано слухають? Слухають, не саме на слух, прозу погано сприймають. А читати більше люблять прозу, ніж поезію. Ну, це таке моє спостереження. Що вірш сприймають краще, ніж прозу? На слух краще сприймають вірш. Він ближчий, можливо, він музичніший, він може брати такими штуками. Ритм, так, рима. І тому... Верлібр? Угу. Чи римований? Філобатонічний? Я починав із римованої, дуже довго писав римовану поезію. Останнім часом я наблизився до верлібру, тому що я побачив певні переваги цієї форми. Які переваги? Саме те, що ти вільний. Ти можеш знайти цікавіший образ, і ти не обмежений структурно саме ритмом. І ти не... Там інший ритм у верлібрі, насправді. Там ритм, як я його бачу, він строфічний. Він за рядками, він за якимись конкретними словами, які можна графічно окремо виділити, так? Але це при цьому не ямби хореї, я про це. Але ти при цьому вільніший в цьому. Ти справді можеш формувати якісь такі образи, які не залежать від рими, які не залежать від ритму. І тому верлібр, він цікавий цим. Але я переконаний, що римована поезія, вона буде жити далі. І це класика, і вона музична, вона приємна, вона класно сприймається на слух. І вона, може, навіть краще сприймається на слух, ніж верлібр. Принаймні, з позиції форми. Ну, з позиції форми. Так. Бо люди звикли до того. А вже ж. Так. І от я, власне, і прочитаю римовану поезію. Клас. Ангст. Ти живеш у моєму горлі плутаниною псевдоподій. Спиш, нуртуєш, ти спиш, нуртуєш, сонцем раннього серпня ріжеш середове, і знову спиш. Ти драглистим вишневим болем розливаєшся, псевдогодо. Ждати всує, так, точно всує, ждати, поки ти спиниш брижі, поступово пірнеш у тиш. Спокій, хвора і плинна сірість, перемучена ілюзорність. Мить і згинув, лиш мить і згинув, зник у спазмі, загув сиренно сніговійний холодний сон. Скільки б я не в'язав сумісність болю й волі, твоя потворність тче невпинно, ти тчеш невпинно. З чорних променів скрути скверно, я безвільний, ти абадон. Клас. Дякую. Клас. Ти говориш, що ти працюєш в підготовчому відділенні для іноземних громадян. Угу. Коротенько. Чому ви їх готуєте? До чого? По-перше, у нас є два напрямки роботи.
Перший напрямок це на фронт і додому. Ні. У нас перший напрямок це підготовка студентів, які тільки закінчили школу, майбутніх студентів. Ага. І вони приходять до нас на підготовче відділення, закінчують мовні курси, опановують українську або англійську мову, опановують певні такі початки того фаху, який вони далі хочуть обрати. Наприклад, медицина. Там вони вчать біологію, хімію, повторюють, що вони в школі вчили. Ти з практики говориш про медицину? Бо більшість з них медиками будуть. Багато хто. У нас дуже багато студентів із Індії, і тому багато хто вступає на медицину. Наприклад. Бо в Індії це дуже популярно, то кажу тому. Тому що в Індії дуже популярно бути лікарем. І це там поважна професія. Так само, як і в нас, власне. Але тут їм доступніше отримати цю освіту, ніж, наприклад, дешевше. У себе. Дешевше. І, в принципі, вона якісна. Да, вона достатньо. І тому вони повертаються зі знаннями. Тобто медичний напрямок, міжнародні якісь відносини. Це перше. От на підготовчому це підготовчі курси, які тривають рік або півроку. Це один фактор. Так. Другий, ми займаємося саме всіма студентами-іноземцями, які вчаться у нас в університеті. Скільки їх? Скільки людей вивчають українську мову? Іноземців? Точну кількість я не скажу, але я думаю, що кілька сотень у нас зараз точно є. Це за рік чи? Зараз, от суто зараз. В цей момент. Якщо брати тих, хто вчиться на різних курсах в університеті, ну, кілька сотень, можливо, я все ж таки багато сказав, але тим не менш. Філологи, які вчать українську мову, це великий відсоток. Ну, так. І на підготовчих курсах цього року менше, попередні роки у нас були хороші набори. У нас були хороші набори, зараз просто у нас студентів доволі багато, все одно лишилося. Ну, я зрозумів, це... Але це більшою мірою, мабуть, все ж таки медики, це економісти, це міжнародники, філологи. Філологи, які англійську вчать у нас. Вони якісь коментарі, відгуки про українську мову підходять, говорять? Так, чи... їм дуже подобається. Ну, в чому це? Не, мені дуже подобається, це вельми загально. Угу. Дехто зацікавлюється і читає потім літературу, читає поезію, а мені здається, що це найбільший комплімент, який може отримати мова від іноземців. Абсолютно. Їм подобається сучасна поезія в тому числі. Дехто... Ти читав їм свою поезію? Декому, декому. Ну, да. Ну, вони, в залежності від культури, вони розуміють, звісно, по-своєму. Бо в нас є, наприклад, китайці, які сприймають. Інші традиції. Але при цьому вони дуже музичні, вони звертають увагу саме на звучання, вперше, на мелодику мови. Є, наприклад, представники арабських країн, які також приїжджають сюди і доволі добре опановують українську. І вони теж, вони шукають якісь сенси, вони слухаються. Здебільшого я чув схвальні відгуки. Але тут, знаєте, тут є така цікава деталь, коли ти читаєш вірші комусь отак от, тет-та-тет, дуже часто ти не можеш отримати об'єктивну оцінку того, що ти читаєш. Ну, ти не можеш отримати... Моя думка така. Коли до тебе звертаються в будь-якій віршованій формі, дуже важко відповісти, оскільки мозок працює так, що відповідь має бути віршована. Або ритмічна. А... Ну, геть не кожна людина може відповісти. Не кожному дано робити фристайл. Ну, як мені кажуть MC, яких я багато знаю, що це практика. І, на мою думку, що це 90% репу – це якраз графоманство. Графоманство. Добре. Люблять рими, люблять рими, вміють римувати. Але ж вірш... Він насичений образами, алюзіями, порівняннями. Є і реп такий, але там от саме те, що ти говорив на початку передачі, використання вже битих штампів. Що було легко зрозуміти людям з вулиці, які навряд чи читають книжки в більшій масі. На жаль. Ну так. На жаль. Перша кава. Ми розпочали з першої кави. Ми згадали першу каву. І я хочу тебе зараз запитати, що для тебе перша кава? Перша кава – це поштовх. Ще один поштовх до того, щоб рухатися далі. Це така символічна відзнака. Звісно. Коли ти її отримуєш, це не означає, що ти там набагато краще, ніж ті, хто ще читав вірші поряд із тобою. Але це певне заохочення. Це, принаймні, вказує на те, що треба працювати далі.
на те, що треба рухатися далі. Тобто це, справді, це поштовх. З ким поділився кавою? Із мамою. Вона дуже любить каву. Ну, це правильно, це правильно. Наша передача підходить до логічного закінчення свого, і я пропоную тобі прочитати вірш улюбленого свого поета, ну, а ми залюбки послухаємо. Насправді, улюблених поетів у мене багато, тому тут... Одно з них. Так. Михайло Жоржайло. У нього є така збірка «Неприпустимі символи», і тут, власне, неприпустимі символи у назві, тому я не можу це озвучити, але я сподіваюся, що поцікавляться слухачі і послухають. Почитають. «Вже давно пора визнати, що ти маєш два тіла. І тіло перше ти звик називати тілом. Нехай буде воно тілом внутрішнім. А тіло друге ти звик називати світом. Нехай буде воно тілом зовнішнім. Душа – батарейка, що відповідає за системний час внутрішнього тіла. І час від часу потребує заміни, а отже втручання тіла зовнішнього. Після болючого перегрівання та окислення заміна душі є безболісною для внутрішнього тіла, за умови, що воно готове прийняти оновлення. Нова душа надходить із запасника і нічим не відрізняється від старої. Оновлена душа невинна, пам'ять внутрішнього тіла не має нічого спільного з його душею. Зовнішнє тіло є спільним для всіх істот та неістот. Внутрішнє тіло може вважатися частиною зовнішнього, за умови, якщо береться за точку відлітку, інша істота або неістота. Інколи єдиною умовою заміни душі є втручання зовнішнього тіла, не начебто висмикнути захисну плівку з-під батарейки новенького калькулятора. Життя є перетікання інформації між внутрішнім та зовнішнім тілами, від більшого теплого тіла до більш холодного, і ніколи навпаки. Що заважає тобі передавати сигнали між двома власними тілами, обгортка погляду. Внутрішнє тіло може потиснути руку зовнішньому, зовнішнє тіло може носити тіло внутрішнє на руках. Равлик внутрішнього тіла може сховатися у мушлю.